глобальні світові проблеми, а також прогнози щодо майбутнього України, факти безпосередньо розпитають одного з впливових учасників ЄС – колишнього прем'єр-міністра Італії Маріо Монті. З політиком говоритиме головний редактор фактів Олена Фроляк у прямому включенні з Ялти. Але це трішки пізніше. А зараз згадаємо послання вчорашнього дня форуму, які прозвучали від 42-го президента США Біла Клінтона, його дружини, екс-держсекретаря США Гіларі Клінтон і колишнього прем'єр-міністра Великобританії Тоні Блера. Усі вони в один голос твердять, що світу потрібні зміни та інновації. Репортаж Юлії Ярмоленко. Зміни, інновації, реформи – слова, які найчастіше лунали у Лівадійському палаці протягом першого дня роботи форуму Ялтинської європейської стратегії. Незалежно від теми дискусій та складу учасників, важковаговики світової політики, колишній американський президент Білл Клінтон та британський прем'єр Тоні Блер ще раз наголосили – нині світ надто швидко змінюється, і це вимагає блискавичних дій, бо зволікання чи вагання просто лишить державу на узбіччі історії. Для країн різниця між успіхом і провалом вимірюється якістю управління, здатність ухвалювати рішення, проблема і розвинених країн. А в сучасному стрімкому світі треба або змінюватися швидко, ефективно, або лишатися далеко позаду. Для мене дуже важливими є питання освіти. Більшість освітніх систем планети нині вимагає реформ. І використання новітніх технологій там просто життєво необхідні. Саме новітні технології допоможуть створити планету рівних можливостей, переконаний 42-й президент США Білл Клінтон. Треба знайти шлях встановити стабільну владу, зокрема на міжнародному рівні, для того, аби вирішувати глобальні проблеми. Перед нами стоїть низка викликів, і нові технології допомагають нам з ними впоратися. Щоправда, вони допомагають і людям з іншого боку барикад. Тож надзавдання – створити такий світ, де могли б перемагати всі. І це яскраво ілюструє європрагнення України, адже від нашого зближення з ЄС у виграші можуть бути і Київ, і Брюссель, і Москва. Переконаний Білл Клінтон, роль містка між Сходом і Заходом склалась для України географічно та історично. Я переконаний, ви можете успішно співіснувати з Росією і одночасно бути в асоціації з Європейським Союзом або й членом ЄС. У вашій історії були гарні приклади взаємодії з обох сторін. Беззаперечний прихильник української євроінтеграції і Тоні Блер. Він не лише вірить в успіх Вільнюського саміту, де Київ має укласти угоду про асоціацію з ЄС. Колишній британський прем'єр переконаний, Україна має всі шанси вже 2025 року стати повноправним членом великої європейської родини. Я би хотів, щоб через десятиліття на форумі «Ялтинська європейська стратегія» президент України був главою держави повноцінного члена Євросоюзу. Україна має видатний потенціал, чудове географічне положення, світоглядно орієнтується на Європу. Ми маємо триматися разом з вами. На завершення першого дня форуму на сцену виходить одна із найяскравіших жінок-політиків планети – Гіларі Клінтон. Вона на 10-й Ялтинській щорічній зустрічі – особливий гість. Вибачте, пане президенте, ви, звісно, суперзірка, але ваша дружина просто мегазірка. Я хочу представити вам блискучого політика. На неї рівняються сотні мільйонів інших жінок у всьому світі. Це пані Гіларі Клінтон. Колишній держсекретар та ймовірний кандидат від Демократичної партії на майбутніх президентських виборах у США говорить про дружбу та партнерство Києва і Вашингтона. Ми не маємо голосу в Європейському Союзі, але сподіваємося і радіємо за рух України в напрямку євроінтеграції. Це буде добре для України, для Європи і для всього світу. Сполучені Штати хочуть залишатися вашим дуже активним другом і партнером. Водночас пані Клінтон мотивує українців пишатися своїми багатствами та ефективно користуватися ними. Подивіться лише на перелік природних багатств України. Вона має всі можливості бути енергонезалежною. Та й врешті-решт, причудовий шоколад, який ви виготовляєте, його можна експортувати у багато країн світу. Тож будь це газ, цукерки чи сільське господарство, у вас є надзвичайно багато всього, що може забезпечити вам майбутнє, на яке ваш народ заслуговує, який змінюється для кращого життя, для вашої молоді та наступних поколінь. Із Ялти Юлія Ярмоленко, Володимир Коваленко. Факти ICTV.